Цифрова держава неможлива без цифрового правосуддя. Це є запорука зручності контакту громадян та держорганів і автоматизація та оптимізація процесів всередині системи, що робить її більш ефективною. Саме тому прокуратура перебуває в безперервній IT-трансформації. Важливим її етапом має стати старт повноцінної роботи електронного кримінального провадження, інформаційно-телекомунікаційної системи досудового розслідування. E-Case. E-Case дозволить пришвидшити процес проходження процесуальних документів, передачі справ. Дані будуть доступні онлайн для слідчих, дізнавачів, прокурорів, слідчих суддів та суду. Крім того, система спростить процедуру доступу до матеріалів стороні захисту. Перші серйозні кроки до її впровадження вже зроблено. Напрацьовано нормативне підґрунтя для дії електронного провадження. Верховна Рада в першому читанні проголосувала внесений президентом до парламенту як невідкладний законопроект щодо відповідних змін до Кримінального процесуального кодексу України. Паралельно у нас триває робота над масштабним проєктом цифрової прокуратури. Через об'єднання можливостей інформаційних систем відомства він вже сьогодні дозволяє нам виконувати свої конституційні функції у взаємодії з правоохоронними та судовими органами на новому рівні з використанням сучасних технологій. Ми створюємо надійну систему захисту інформації, працюємо над удосконаленням нашого технологічного потенціалу та розширенням взаємодії з іншими державними інформаційними системами, що сприятиме досягненню результатів, які ставить перед прокуратурою суспільство. Зокрема, ми постійно розвиваємо та адаптуємо до нових вимог єдиний реєстр досудових розслідувань – ЄРДР. ЄРДР скоро 10 років. Але ми продовжуємо робити його більш функціональним та зручним. Нещодавно в реєстрі був створений новий модуль – робочий кабінет процесуального керівника. Він допомагає прокуророві здійснювати контроль за дотриманням строків розслідування, а також за додержанням законів при прийнятті рішень про зупинення, закриття провадження, зміну підслідності. Навантаження на процкера, приміром в столичній прокуратурі, до 1000 кримінальних проваджень. Цей інструмент дозволяє тримати ключові процеси в них, як на долоні. Більше про вдосконалення єдиного реєстру досудових розслідувань та інші процеси діджиталізації прокуратури розкажуть мої колеги. Для чого потрібен ЄРДР? Передусім, для фіксації початку досудового розслідування. Його здійснення допускається лише за умови внесення інформації про кримінальне правопорушення в електронному виді до єдиного реєстру досудових розслідувань. Реєстр забезпечує в онлайн-режимі цілодобово і щоденно роботу більше 32 тисяч користувачів органів прокуратури, поліції, безпеки, фіскальної служби, ДБР та НАБУ. За весь час його існування зареєстровано майже 9 мільйонів кримінальних правопорушень. Щоденно в системі реєструється від 3 до 4 тисяч злочинів та проступків. Фіксується інформація про більш ніж 35 тисяч процесуальних дій і рішень. Інтеграційний сервіс за добу забезпечує передачу майже 15 тисяч повідомлень між інформаційними системами Офісу Генерального прокурора та Міністерства внутрішніх справ, сотень вироків з автоматизованої системи документообігу суду. На базі реєстру автоматично формується не лише звітність та інформаційні матеріали про стан кримінальної протиправності, а й звіти про роботу усіх органів досудового розслідування, що донедавна здавалося неможливим. Загалом, на сьогодні в системі генерується понад 600 тисяч показників. Крім того, нині ми плануємо розробку єдиної в державі звітності про правопорушення з ознаками корупції, пов'язані з легалізацією майна, одержаного злочинним шляхом, та щодо дітей, які перебувають у контакті з законом. Також зараз готуємось до запуску на базі ЄРДР інтерактивної карти злочинності в державі, яка відкриє громадянам доступ не тільки до інформації про зареєстровані протиправні кримінальні діяння в Україні, а й в окремих областях, територіальних громадах, містах і селах. Сьогодні в Україні вже нікого не здивуєш системою електронного документообігу.
але і вона у прокуратурі постійно вдосконалюється. Користувачами СЕД наразі є близько 13 тисяч працівників органів прокуратури, а база даних зареєстрованих в органах прокуратури України документів усіх видів на сьогодні налічує близько 7 мільйонів одиниць. Нещодавно ми запровадили функціонал обміну електронними документами між Офісом Генерального прокурора, обласними та окружними прокуратурами із застосуванням засобів інформаційної системи СЕД як по вертикалі, так і по горизонталі. В межах прокуратури ми вже забезпечуємо так званий paperless – відмову від використання паперових документів у межах чинного законодавства. У перспективі ми передбачаємо значне зменшення використання офісного паперу. У річному вимірі така економія може становити близько 20 мільйонів сторінок або 24 тисячі пачок офісного паперу, що відповідає приблизно 3 гектарам збереженого лісу. Масштабна IT-інфраструктура органів прокуратури України потребує надійного захисту, адже протягом останніх років велика кількість державних органів були атаковані групами хакерів. Спроб уражень та зламів протягом 2020-2021 років зазнали і системи Офісу Генпрокурора. Для протидії таким атакам ми використовуємо сучасні програмні та апаратні засоби виробництва світових лідерів у галузі інформаційної безпеки. Завдяки ефективній роботі фахівців Офісу, відповідальних за напрямок інформбезпеки, було виявлено та успішно знешкоджено атаку харківського угруповання «Сандворм», яке пов'язують з урядом Російської Федерації. Також у органах прокуратури України розпочато процес створення єдиної системи виявлення та протидії мережевим атакам нового покоління, яка дозволить централізовано керувати політиками безпеки та протидіяти кіберзагрозам, які виникають. Протягом поточного року елементами такої системи будуть забезпечені всі обласні прокуратури.